Пхеньян погрожує Вашингтону новими ядерними випробуваннями. Постпред КНДР при ООН заявив у Женеві, США отримають більше таких подарунків, якщо не припинять тиснути на КНДР. Це цитата. Нагадаю, Сполучені Штати домагаються жорсткіших санкцій проти Північної Кореї у відповідь на останнє найбільше ядерне випробування, проведене 3 вересня. Голосування щодо нової резолюції в Радбезі ООН заплановано на 11 вересня. В Росії, яка має право вето, вже назвали такі заходи передчасними.